Свобода це таке поняття, яке означає твій вибір і твою волю. Це те, чим ти керуєшся, і те, що ти можеш зробити. Такий вибір – боротись за волю – зробив Євгеній та ще сотні українців у 2013-му, вийшовши на мирний Майдан Незалежності. Тоді ще не здогадувались, якою ціною доведеться виборювати ту свободу. Напевно, це була не свобода, а саме образа на керівництво, яке розігнало тоді студентський Майдан. Я тоді був якраз студентом, і я це якось записав на свій рахунок. І це, напевно, такий був перший поштовх, тому що спочатку я розумів, що це бред, і стояння з флажками ні до чого не приведе, поки не розпочнуться якісь плюс-мінус бойові дії. Від мирних мітингів до побиття студентів, силових розгонів та розстрілів снайперами. Так, Революція Гідності на той час стала найкривавішою сторінкою новітньої історії України. Про європейської акції Майдан перетворився на антивладну. І тоді революція втратила мирний характер. Звісно, боявся, але просто розумів у той час, що я поступаю правильно, і мені цього вистачало з головою. Якщо вже помирати, то за щось. Разом із акціями протесту на столичному Майдані люди почали виходити на площі міст у регіонах. Біля владних будівель розкладали намети та ночували просто неба. Я робила каву, чай, бутерброди. Люди, які допомагали, небайдужі, приносили намет, який стояв ось тут так поряд, то приносили ліки, приносили речі, які були необхідні людям вже безпосередньо в Києві. 3 місяці у центрі столиці тривали жорстокі бої мітингувальників та силовиків. Відтоді у містах почали з'являтись стели із портретами загиблих. Їх звикли називати героями Небесної Сотні. Проте зниклих, неопізнаних та невстановлених імен загиблих значно більше. Дуже багато болю, дуже багато розчарувань і дуже багато незрозумілості в тому, що буде далі, тому що дуже хочеться, щоб країна жила під мирним небом, щоб ми могли їздити в інші країни Євросоюзу, так як і хотіли на той час ті люди, які вийшли і боролися за це. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, Ірина Митюк. Новини міста.